П'ятниця, ну правда, вихідні теж летять. Ми запланували собі 4 блоки. Ідуть, ну мені просто шкода, що сиди. Я представляю громадський благодійний фонд виноградів, який був створений ще 2004 року. Але він довго не пропрацював, зупинив свою роботу і знаходився до середини цього року, можна так сказати, в лежачому стані. Літом цього року вирішили поновити роботу цього фонду. Поновили роботу його яким чином? Ну, по-перше, поміняли засновників. Зараз є 5 засновників цього фонду. Зробили новий статут, визначились вони напрямки діяльності фонду. Благодійний фонд виноградів очолює Бушко, знаєте, Іван Іванович, да? Відомий бізнесмен, колишній перший заступник голови обласної державної адміністрації, народний депутат України. Зараз вирішив він взяти в свої руки і керувати громадським фондом виноградів. Мета фонду є провадження благодійної діяльності на території Виноградівського району та України в цілому в таких сферах. Надання своєчасної та адресної допомоги малозабезпеченим мешканцям Виноградівського району та іншим жителям України. Надання допомоги всім верствам населення. Допомога постраждалим внаслідок катастроф, збройних конфліктів, нещасних випадків, а також біженцям та особам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Опіка і лікування, закони представництва та правова допомога, освіта, охорона здоров'я, екологія, охорона довкілля та захист тварин, соціальний захист, соціальне забезпечення, соціальні послуги і подолання бідності, культура і мистецтво і так далі. Ви спитаєте, для чого людині робити роботу безкоштовно, адже зараз гроші потрібні всім. Так? Безкоштовно це означає без грошей, але не означає безплатно. Волонтер не отримує кошти за зроблену ним роботу, але взамін він має можливість здобути набагато більше. Це новий досвід, вміння, навички, особистий розвиток, а найголовніше – це невимовну радість душі, яку за гроші просто купити неможливо.